У 12-му турі української прем'єр-ліги «Шахтар» у гостях грав із Ворскою. Цей матч був центральним, оскільки зустрічалися команди, що посідали третє і друге місця турнірної таблиці. Порівняно з поєдинком Ліги чемпіонів з Реалом, Роберто де Дзербі застосував ротацію. У центрі оборони разом з Марлоном вийшов Валерій Бондар, у центр поля в пару до Майкона. Тарас Степаненко позицію правого вінгера закривав Марлос, а лівого – Фернандо. Полтавці активно почали зустріч і створили перші гольові нагоди. Удар Йонаса Тама головою після кутового вийшов неточним, а замикання дальньої штанги Ігорем Пердутою парирував Анатолій Трубін. Шахтар відповів влучним, але не надто сильним ударом Марлоса з меж карної зони. Один із ключових епізодів стався на 29-й хвилині. Маючи жовту картку, Олів'є Тіль грубо пішов у підкат проти Трубіна і лишив полтавців у меншості. Ворскла почала діяти обережніше і більше атаки приділяти захисту, а гірники ще до перерви створили кілька гольових нагод. Фернандо з подачі Педріньо не влучив у ворота із вбивчої дистанції, а удар самого Педріньо після двох стіночок із партнерами взяв на себе захисник Пердута. Також забракло влучності ще одній гострій спробі Фернандо. Я не можу сказати, удалення помогло чи не помогло, тому що я не знаю, як сложився б матч без удалення. Може, ми зіграли б ще краще і з більшим счетом виграли. Команда б розкривалась би і не сиділа в обороні, як вони грали після удалення, і нам було трудно вскрити ту оборону і дійсно забити м'яч. У перерві тренер майже повністю змінив атаку. Замість Фернандо, Патріка та Педріньо вийшли Соломон, Сікан і Тете. Даниїл Сікан мав шанс уже на старті другої половини, але з близької відстані був невлучним після пасу Соломона. Невдовзі замість Степаненка на полі з'явився Георгій Судаков. Це була друга вимушена заміна. Крім Тараса, ушкодження наприкінці першого тайму зазнав Педріньо. Та саме ті, хто вийшов на заміну, забили довгоочікувані м'ячі. На 65-й хвилині Сікан підключив Соломона, сильний простріл якого воротар-різник відбив перед собою. ТТ без проблем добив м'яч у ворота. А на 78-й Манор подвоїв перевагу, влучно пробивши із середньої дистанції після скидання Марлоса 0-2. Бразилець відзначився шостим голом у сезоні, тоді як Соломон забив у друге. Наконець з Шахтером починають команди грати не тільки закриватися в обороні, але й грати в відкритий футбол, тим більше вдома при своїх трибунах, вони їх гонять вперед. І, звісно, і нам приємно з такими командами грати, коли нас пресингують, коли йде відкрита гра, а не ті команди, які просто закриваються в штрафній площадці і все время обороняються. Я думаю, таких команд немного. Це Ворскла і Заря, які грають дійсно в відкритий футбол. Навіть Динамо не так сповідують пресинг, як ці команди. Всегда очень важно побеждать, тем более, ну, вы знаете, что мы шахтеры, и мы всегда стремимся добывать победу, 3 очка, неважно, Реал это или Ворскла, каждый матч для нас очень важен, и, конечно, для морального состояния это очень важно, так как впереди очень плотный и тяжелый график, следующие игры уже Чермолец в Кубке, нам надо побеждать, выходить, опять Десна, опять Реал, и, ну, конечно, нам очень это важна была победа и нужна. Статистика матчу засвідчує перевагу донечан – 18-11 за ударами, 5-4 за кутовими. Гірники виконали вдвічі більше пасів за володінням м'ячем у 61% проти 39% у опонента. У турнірній таблиці чемпіонату України «Шахтар» перебуває на другому місці. Уже 6 турів зберігається різниця в 3 очки з «Динамо», що лідирує. Натомість від «Ворскли», яка лишається третьою, оранжево-чорні відірвалися на 5 балів. Посеред тижня гірники стартують у Кубку України. У середу, 27 жовтня, у межах 1/8 фіналу вони в Одесі гратимуть із чорноморцем. Матч із Ворсклою ексклюзивно для «Шахтар Ньюз» прокоментував головний тренер гірників Роберто де Дзербі. Італійський наставник відзначив, що його команда створювала моменти ще до того, як суперник залишився в меншості. Але кількісна перевага допомогла перемогти. Ми чудово грали ще до вилучення в суперника. Мали кілька шансів забити гол. Ворскла теж створила нам деякі труднощі, коли атакувала. Однак ми були готові, адже ця команда прямує на 3-му місці в таблиці. Потім сталося вилучення, що полегшило нам завдання, і ми виграли дуже-дуже складний матч. Після поразки від Реала це нормально, що була втома. Надто складно після такого знов переключитися на чемпіонат України. Тому я вважаю, що ми домоглися грандіозного результату. Також Роберто де Дзербі розповів про ушкодження, що зазнав Педріньо, та пояснив деякі заміни. Педріньо травмував ногу, і тепер ми маємо зрозуміти, скільки часу його не буде. Я замінив Фернандо, тому що він дістав жовту картку. Алан Патрік виглядав стомленим, він практично завжди грає. Степаненко теж зазнав мікротравми, тому я вирішив замінити його. Але ті, хто вийшов замість цих футболістів, діяли чудово. Сікан, Судаков, Конопля, Соломон відмінно увійшли до гри. В інтерв'ю головний тренер «Шахтаря» вшанував пам'ять заслуженого тренера України, відомого футбольного експерта Сергія Морозова, який пішов з життя напередодні гри в Полтаві.
Хочу висловити співчуття родині Сергія Морозова. Мені випала чудова нагода і щастя познайомитися з ним. Він був моїм другом, одним з небагатьох у Києві. Багато разів зустрічалися з ним у Святошині. І для нас новина про те, що його не стало, є справжньою катастрофою. Сергій Морозов був чудовою людиною, вихованою. Він прекрасно знав футбол. Пам'ятатиму його завжди. Не зміг підтримати почин головної команди «Шахтар Ю-19». У матчі 12-го туру юнацького чемпіонату гірники на виїзді поступилися одноліткам з Ворскли. До Полтави підопічні Оскара Ратулутри прибули після важкої перемоги над Реалом у юнацькій лізі УЄФА. Тому відновитися морально та фізично було не так легко, хоч наставник і зробив кілька змін у стартовому складі. Першу 15 хвилинку «Шахтар» провів без гострих моментів біля чужих воріт, проте був активнішим і більше контролював м'яч. Непоганий шанс мав Глущенко після удару здалеку, але у воротах надійно зіграв Ісенко. Господарі відповіли першою небезпечною атакою, яка завершилася верховою подачею з ударом Мкомоли головою. Не точно. А вже за хвилину Ворскла відкрила рахунок внаслідок дальнього пострілу Хребчука. Після пропущеного м'яча «Шахтар» знову заволодів ініціативою, але до перерви змінити ситуацію не вдалося. У другій половині гірники відразу ж стали атакувати та могли забити двічі протягом хвилини. Ізотов ледь не зрізав м'яч у свої ворота після прострілу Лосенка, а потім небезпечно пробував Сігеєв поруч зі штангою. Непоганий момент мав Глущенко за сантиметри від дев'ятки. А на 56-й хвилині полтавці подвоїли рахунок. Досвідчений СОЛА отримав м'яч на хід, прорвався до штрафного і був точним. Незабаром «Шахтар» міг скоротити відставання, проте Глущенко не встиг зіграти на добивання внаслідок помилки Ісенка на виході. У наступному епізоді воротар виправився, відбивши удар Лосенка зі штрафного. На 90-й хвилині оранжево-чорні таки відзначилися. Владислав Погорілий реалізував пенальті, що заробив Капінос. Однак часу на порятунок вже не лишилося. 1-2 «Шахтар Ю-19» зазнав другої поразки поспіль у чемпіонаті України, але продовжує лідирувати у юнацькій першості, випереджаючи «Динамо» на 2 очки. У наступному турі 29 жовтня гірники у щасливому прийматимуть однолітків із Чернігівської Десни.